Одна з найвідоміших будівель світу – штаб-квартира ООН у Нью-Йорку. Саме тут намагаються забезпечити мир, порядок та правосуддя на усіх континентах світу, відповідно до свого статуту. Конференція зі створення ООН відкрилася у Сан-Франциско 25 квітня 1945 року. На ній було представлено 50 урядів та низка неурядових організацій, що брали участь у розробці статуту. Головував на цій зустрічі британський дипломат Лорд Галіфакс. Саме таку назву Організація Об'єднаних Націй запропонував президент Сполучених Штатів Франклін Рузвельт. ООН офіційно з'явилася 24 жовтня 45-го року після ратифікації статуту 5 постійними країнами-членами Ради безпеки – Францією, Китаєм, СРСР, Великою Британією та Сполученими Штатами. До речі, ще жодна країна не була вилучена з організації. У 1965 році Індонезія тимчасово вийшла зі складу ООН у зв'язку з суперечкою з сусідньою Малайзією, проте в наступному році відновила своє членство. У число членів ООН не входить Швейцарія – одна з найбільш багатих та високорозвинених держав світу. За час існування ООН її очолювали 8 генеральних секретарів. Першим був представник Норвегії Трюгве Лі, який очолював її до 1952 року. Нинішній 8-й генеральний секретар Пан Гі Мун очолює організацію з 2007 року. Його повноваження закінчується 31 грудня цього року. Серед найбільш важливих досягнень ООН, про які згадують в Міжнародний день її створення, можна назвати підписання Декларації прав людини, яка з'явилася у грудні 48-го року. Зараз до складу Організації Об'єднаних Націй входять 193 держави. Крім цього, вони є членами Генеральної асамблеї ООН. Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй відзначається з 20 по 26 жовтня. Усі заходи, які проводяться саме у День ООН, стосуються організації різних зустрічей, засідань, круглих столів, виставок. У самій ж Організації Об'єднаних Націй традиційно проводиться міжнародний концерт, а також День ООН проводить інтерактивний телеміст між країнами.